80 проєктів із 24 районів. Голови об'єднаних територіальних громад та автори проєктів захищали власні напрацювання. Реалізація у рамках конкурсу розвитку ОТГ Полтавщини. Проводять її щорічно із 2010 року. Цьогоріч перевагу надають екологічним проєктам та зеленому туризму. Реалізують їх у 2019 році. Один з проєктів Кобиляцької ради у 2017-му отримав перемогу. Тоді адміністративний центр ландшафтного парку Нижньоворосклянський оновили. Кошти на облаштування території виділили на умовах співфінансування – 600 тисяч з обласного бюджету і стільки ж з районного. Обладнали кабінети, закупили необхідне спорядження. Цьогоріч там ще планують оновити туристичні будиночки. Кобиляцька районна рада подала проєкт створення телекомунікаційної мережі. І ще від Кобиляцького району є два проекти спільних. Є проект спільний громад по створенню пожежної охорони місцевої, і є спільний проект чотирьох районів по створенню туристичного кластеру. В цьому році у нас 80 проєктів подано на суму там більше 45 мільйонів гривень. Якщо брати по минулорічній цифрі, це 18 мільйонів виграшних коштів, то це приблизно буде, ну я так думаю, на мій погляд, 40-45 проєктів, які можуть бути на це претендувати. Але депутатський корпус, він залишає за собою право збільшити суму фінансування.